Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Та гості мого каналу, крім болотяників. Їх тут ніхто не чекає. Друзі, я ось думав, що би мені сьогодні вам показати. Але навіяло відео одного з наших побратимів. Він демонстрував касету TDK CD 2 2002 року. І я вирішив, що би і самому теж не зробити. У мене от невеличка ця стопочка. Тут є саме такі касетки кінця 90-х, початок 2000-х років. Тут саме такі касети більш вже сучасні. І от дійсно, в мене до багатьох ще руки не доходили. І лежать вони вже там рік-два, деякі касети, а все ніяк не можу до них долізти. І вирішив я трішечки звідти взяти матеріалу на сьогоднішній день. Ну і подивимося, на що вони годні. Так що давайте розпочинати. І ось перед вами ось така стопочка касет. Це, в принципі, одна і та сама касета, але має різний хронометраж, якщо ви помітили, 46, 60, 80 та 90 хвилин, і вони мають різну кольорову гаму. Але бачу, от 46, наприклад, і 80, вони співпадають. Вони сіренькі обидві, 60-ка у нас голубенька і жовтенька 90-ка. І я так розумію, що інші хронометражі теж мають інший колір. Ну, в мене наразі однієї серії всього-навсього 4 касетки. Тобто повного спектру все одно немає. Але касета, це у нас, давайте я може ближче вам покажу. Це у нас касетки модельного ряду 2002 рік, CD 1, а це вважається початковий такий рівень. Це найпростіша, тобто бюджетна молодіжна касета для щоденного використання. Як каталоги кажуть, це бюджетна касета, тобто CD 1 та CD 2. Це початковий рівень. Так, ну і давайте я тако за 46-ки почну вам показувати, що це воно таке. Дуже сумні такі по дизайну. Єдине, що додає трішки радості, як то кажуть, кольорова гама, але кейс у нас іде Slim. Причому, що такий у нас L-образний, тут немає бортику. Немає, але є, бачите, по кутках є такі зазорчики. Ну, для того, щоб ніби касета не випадала. Ну, тобто, розумієте, економія пластика, ніби так придумали формовку таку, але вже наскільки у нас, бачите, відсутня тут ціла смужка пластику, це вже, ну, я думаю, що це вже економія. По-друге, гарне рішення, в принципі, бокса в чому? Вушка, бачите, ми звикли, як в стандартних є вушка, і їх болячка буває така, якщо впало, ломається вушко і касеті. Тут немає тої вушки, тобто, бачите, як воно зроблено, як цільним таким куском, а це говорить про те, що, ну, буде важко зламати. Тобто не трісне тут у нас, як то кажуть, це вушко. В цьому плані, можливо, десь якесь певне покращення в цьому є. Але це ви ж розумієте, що у нас є свій фетиш, старожил, і ми звикли до своїх класичних касет, які нам більше гріють душу. Ну і J-карта, вона дуже вже така бідося, ну дуже-дуже. Бачите, з таким незрозуміло для чого такий виріз. Причому, бачите, з обох боків. Сама по собі L-образка, формовка, і папір доволі тонкий. Доволі тонкий папірчик. Так, це щось таке тут у нас. Невеличкий брудик такий тут десь попався, треба буде почистити. Ці касетки в мене вже, мабуть, з пару років і якось до них руки не доходять. Але, дивіться, колір пластику затемнений.
Не в усіх, звісно. Але думаю, що це просто через те, що вони можуть бути не обов'язково рідні. Але в більшості випадків от саме ось такі на TDK тих років. Тобто це все одно це доволі вже сучасні касетки. Бачите, так от папір вставили і все. Воно дуже мало чого тут на ній надруковано. І вона виглядає більш так. Та ніяк не виглядає, скажімо так. І от сама по собі касетка. Характерно, що касети вже, бачите, сучасні. А я їх назву сучасні, тому що це все ж таки 2000-ні роки. Бачите, вони без гвинтів. Немає ні на першій стороні, ні на другій стороні. Є, бачите, літерка Б. Літерка А. Сідінг 1, 46 хвилин. Тут у нас такий місяць. І невеличкий такий, от бачите, це котик ніби якийсь. Цей, скоріш за все, якийсь мультяжний персонаж, котик. Він не у всіх є. От на 46-й він є. І на 80-й є. Вони повністю ідентичні навіть по кольорах. Повністю. І тут є такий котик. Так, що ще цікаво? Ага, цікаво те, що все ж таки, навіть в 2002 році, бачите, вони все ж таки. Секундочку. Так, все ж таки екранчик залишили, бачите? От там всередині екранчик є. Так, подушечка, все як має бути. Формовка. Скажімо так, касетка, дійсно, вона має якісний пластик. Тако не люфтить, воно проклеєно все добре, немає цих теплових зазорів, ніяких вздутій нема. Добротно. Наби мають класичний вигляд. Але ось цей вигляд, я ці касетки називаю молочні. Тому що це перше, що мені в голову прийшло, коли я перший раз побачив саме такі касетки. Молочні. Тому що вони в такому пластику біломолочному, а їх в такому плані дуже багато. І Соньки виробляли вже десь, навіть починаючи з середини 90-х навіть, починали вже робити ось в такій формовці. Певна економія є. Дивіться, зекономили на ліпках. Вже добре. Це ж, звісно, дивлячись для кого добре. Зекономили на гвинтах. Тобто метал вже не використовували. Давайте я буду розповідати і показувати наступні. Давайте 60-ку я вам покажу. Тут у нас так само все те саме. Тут навіть, бачите, з J-карта з іншої касетки вставили. Це АЕшка, якщо не помиляюсь. Так. От бачите, там АЕ. Бокс такий самий. Така кольорова гама вже інакша. Така голубенька, молочно-голубенькі такі барви. І ось тут у нас, бачите, не котик, а хвостик кита. Кита, тому що він, бачите, фонтанчики робить. Але все те саме. Все те саме. І економія, бачите, і на металі на цих гвинтах, і на наліпочках. Тобто зробити принт на касеті набагато економніший варіант. Тотальна економія. І плюс, я так вважаю, це моя думка, звісно, суб'єктивна. Чому настільки змінилися касети? Думаю, що для багатьох сучасних, скажімо так, сучасної молоді, їм не принципово, можливо, касети там з наліпками, так як це звикли ми. Тобто країна йде в ногу з часом, все змінюється, і для молоді це не принципово. Бачите, тут по серійнику це 2000 рік. 2000. Так, 46-ка у нас
2002, так як модельний ряд демонструє. Так, 80-ка. Бачите, вона має повністю ідентичну версію 46-ки. Так, і має вона. О, це ранішня, 97 рік, бачите? Тобто касетки робили не один рік, одну ту саму модель. Ну і ось 90-ка. Все те саме, і теж нерідна J-карта від Аєшки. Має таку жовтий відтіночок. І тут у нас вже не кіт, а м'ячик. Бачите? А японці, вони, звісно, полюбляють все таке мультяшне. Ось чому мені так здається, що так змінився такий дизайн. Це розрахунок все-таки на молодь, скоріш за все. Але це суто моя суб'єктивна думка. Так, а ця в нас касетка 2001 рік, друзі. Тобто у нас 97, 2000, 2002. Модельний ряд вважається як 2002 року. Ну і давайте, мені от хочеться ж з вами, разом з вами спробувати калібранути ці касетки. Тому що дійсно я до них ще не добирався. І цікаво. От, у нашого колеги CD-NIC 2 була подібна касетка 2002 року. Ростиславчик, тобі привіт. Бачите, ось такі касетки. Якісь результати неоднозначні виходять. Давайте спробуємо. У мене, звісно, не нова касета. Я вважаю, що деколи береш новеньку касету, вроді як розумієш, що має бути все тіп-топ, але ні, не завжди так буває. Деколи, скажімо так, умови зберігання навіть в упаковці теж порушуються, і це може впливати на якість уже самої касети. Ці касети мені дісталися розпаковані, я їх в такому вигляді купляв. Ну і будемо зараз перевіряти, дивитися, які результати вони нам покажуть. Так, ну і давайте, як то кажуть, розпочнемо з найменшої 46 хвилин хронометраж. Тут, скоріше за все ж таки більше магнітного того слою. І має показувати непоганий результат. Але то не точно. Доволі непогана перемотка. Так, калібрування. І опа! А трішечки не дотягує. Давайте. Так, по біасу ми підняли. Дивіться, ну, більш, я б сказав, дуже стабільно, вполне. Так, трішечки. О, ні, вже можна і назад. О, ну, більш-менш. Більш-менш. Це вважається лише нормальна доволі касетка. Так. Давайте при таких самих налаштуваннях спробуємо наступну. Це у нас буде вже 60 хвилин. Ну, все те саме, звісно, але так. Теж так перематується добре. Я лишаю ті самі налаштування. Бачите, у мене рівень так і в нулю залишився. Трішечки біас у нас приблизно десь на десятку, я так думаю. А може і ні. Починаємо. Так. Ага, бачите, як на мене, виходить, що менше слой магнітного, вже менше. Ну, хоча, чекайте, біас можна було залишити і тільки рівень додати. Ну, доволі непоганий результат теж. Так що 60-ка теж проходить тест. Так. Наступна. 80-очка. Перемотка. Аналогічно перемотується вона. І оп. О, дивіться. Тут можна трішечки вернути назад рівень.
Ой, не туди. Так, рівень. Так, тут трошки у нас побавитись треба, але нічого. Стрічка більш-менш, ну дивіться, я рівень в 0 залишив. А можна, по ідеї, трішечки навіть в мінус. Дивіться, вона теж доволі непогано відкалібрувалась. Так. І 80-ка проходить тест. Ну і 90. Так, жовтенька така, яскрава, гарненька касетка. Так. Перемотується аналогічно, як і всі остальні. Нічого не змінилося. Давайте. Ох, а в 90-ті, дивіться, який запас тут, а прямо ж хо-хо-хо. Так, біас треба повернути. От так. Так. О, подивіться. Ну, це фактично. Ну, коротше, такое, якщо побавитися, виставити, ну, от, приблизно. Біс сюди. О! Фактично все вийшло, дивіться. Стабільно. Ну, давайте спробуємо щось запишемо. Просто ж цікаво, як це буде тепер звучати. Так, підготував нам трек. І запускаємо запис. І пішло. Ой, початок вже доволі непоганий результат. Шуму фактично немає. Це шум музики. Хоча ні, трішки шум є. Але він настільки мізерний. Друзі, доволі непоганий результат, я б сказав. Все чудово. Мені все подобається. І це, як вважається, початковий рівень. Ну, бачите, результат доволі непоганий, я б сказав. Мені сподобалось. Шум, звісно, десь от, коли фактично чуть ли не пауза така, і білий шум, він буде в будь-якому випадку присутній, але він настільки мізерний, просто, ну, скажімо так, домахуватись, я вважаю, це вже не комільфо і не потрібно. Давайте тепер подивимося. Забув на початку вам показати доволі короткі ракорди. Ракорди починаються фактично ось звідси. Тут склеєчка, тобто якщо перемотано на початку, склейка вже тут. Доволі коротенька. Ну, бачите, ще одна, скажімо так, економія. Давайте я всі касетки складу. І спробуємо подивитися на стрічку. Так, ближче. Камера, звісно, може трішечки і неправильно передавати колір. Я вже і в цьому сам переконався. Але намагаюся я якось
Колір шоколаду, скажімо так. Не світла, ну, звісно, і не чорна. Доволі непогані. І стан непоганий стрічок. Ось так виглядають. Вони повністю всі, звісно, однакові. Ну, тут поміняти стрічку було фактично неможливо. Не думаю, щоб японці там би ламали би касету. Це ми би так, мабуть, вже бавились. Але японці щось не так. Нафіг викинули та й все. На цьому закінчилася гра. Друзі, ось такий сьогодні у нас несподіваний ролик. Дякуючи Ростиславу, я знайшов тему, яку сьогодні можна показати. Так що, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажано, щоб коментарик був не менше 7 слів. Ну, так от хоче просто алгоритм Ютуба, щоб він міг допомогти розповсюджувати, тобто в рекомендації, щоб заходило іншим глядачам, друзі. Ну і підпишіться. Якщо вам це не важко, я думаю, що це ж не важко. Тому що статистика говорить, що більше 40% дивляться мої відео без підписки. Будь ласка, підпишіться і натисніть на дзвоник, вподобайка, коментарик. І я вам дуже дякую за це, хто це зробить. Ну, думаю, на цьому все. Слава Україні!